і Порошенко, і Зеленський свого часу обіцяли відмовитись від масштабів ДУС, як від пережитку радянщини. Зеленський особливо красномовно. Ми будемо перші, ви побачите, чи одні з перших, хто передасть список цих підприємств. Нам не треба управляти молочкою, спіртом, ми не хочемо це робити. Можете пообіцяти, що фінансування Офісу Президента не буде збільшено наступного року у державному? Так. Ви це обіцяєте? Так. Добре. Пройшло якихось 8 днів, і на утримання ДУС виділили на 1 мільйон більше. А фінансування Офісу Президента збільшили аж на 40 мільйонів. Перевіримо, може якусь обіцянку президент і виконав? Що він там казав про кортеж? Я хочу позбавитись в цілому від кортежі, да. Перше – кортежі. Ці елітні велосипеди – власність ДУСу. Щоб ви розуміли, за всього в автобазі Держуправління справами аж 232 машини. Це дані за лютий 2020 року. Так, перед президентством Зеленський обіцяв позбутися принаймні машин кортежу. Кортежі! І не влаштовувати затори. Дороги не буду перекривати. Ви будете стоять в пробках. Смотрите, я буду точно стоять в пробках. Ну пробки – це кошмар. Слушайте, ну що і за політиків повинні страдати люди? Це через велосипеди вже нового гаранта перекрили проспект Григоренка. А це Європейську площу. На ваших глазах їде господин Зеленський. І лише на 100 днів президентства Зеленський визнав, що без кортежа – ну ніяк. Я чесно тобі скажу, що мені не дозволяють. Може бути небезпека. Так, ми отримуємо інформацію. Кортежі завжди були і у попередній влади від 8 до 12 машин. У нас, ви знаєте, що у нас є 2-3 машини. Ну-ну, Чернігів – 14 велосипедів. Київ – на двох з прем'єром Ізраїлю 23 велосипеди. Житомир – із Лукашенком – 27 велосипедів. Ага, а ще обіцяв велосипед замість кортежу. Правда, у фільмі. У мене майже все є, достоинство і честь. І отримав велосипед. В реалі, іменний. Подарувала торік президент Естонії Керсті Кальюланд. Просто бери і користуйся. Друге. Борт номер один. Сколько я знаю, там 2 самоліти. 3 продать. Ну, звісно, продать, як чортової матері. 3 літаки, які Зеленський хотів продати до бісової матері, це аеробус А-319, Ан-148 і Ан-74ТК. Всі вони теж належать ДУСу. В рік президентські крила коштують державі 88 мільйонів гривень. І це без вартості пального і зарплати пілотам. За кордон один такий візит коштує до 2,5 мільйонів гривень. В Україні – до 50 тисяч гривень. Але президент передумав. Я не можу сьогодні продати ці 2 літаки просто тому, що у мене така кількість термінових вилітів, що я не можу собі це дозволити. Третє. Урізання витрат. Перетворення адміністрації президента як рудимента з радянської системи в сучасний європейський офіс президента України. Причому ми налаштовані на зменшення грошей, які витрачає бюджет України. Не схоже, що налаштовані. Бо в бюджеті на 2020 на ДУС заклали аж 2 мільярди 476 мільйонів. На мільйон більше, ніж торік. Візьмемо ту ж автобазу ДУС. Найбільше там тратяться на нафту і дистиляти – по 3-4 мільйони гривень за одну покупку. А таких за рік було 8. Ось є шини за 2 мільйони гривень, скло за 1 800 000, ремонт і ТО за 2 мільйони. Усього ж автобаза провела півсотні закупівель на суму 267 мільйонів гривень. Кортежі! Хоч за 2019-й у порівнянні з попереднім роком витрати на президентську автобазу таки зменшили у 1,5 рази. На чому ж зекономили? У 2019 році не проводилася закупівля автотранспортних засобів. І не планується закупівля автотранспортних засобів у 2020 році. Машин, може, і не купували. Але якщо порівняти сумарні витрати Офісу президента Зеленського і Порошенка, то про економію на автівках можна забути. Ось, за даними звіту Держказначейської служби, Порошенко за останні 5 місяців президентства витратив на адміністрацію 325 мільйонів гривень. А Зеленський за свої перші 5 місяців розтринькав 353 мільйони. Майже на 28 мільйонів більше.
Ми налаштовані на зменшення грошей, які витрачає бюджет України. Четверте. Розпродаж об'єктів. Це найжирніша обіцянка. Слуги народу підписалися, що пустять з молотка майже все майно ДУСу. Бо державі воно давно не потрібне, а от розкрадається і живиться держбюджетом справно. Всі комерційні підприємства, які знаходяться в управлінні державного управління справами, уже передаються до фонду державного майна на приватизацію або будуть передані наступні на приватизацію протягом наступних 3 місяців. Звісно, за обіцяні 3 місяці всі підприємства нікому не передали. Але це, мабуть, єдина обіцянка, яка зрушила з місця. Бо 5 підприємств із понад 60, які є на балансі ДУСу, таки виставлятимуть на приватизацію. Це готель «Дніпро», ДП «Чайка», ДП «Центросервіс», «Технобуд» та українські телекомунікаційні мережі. Готель «Дніпро» найцікавіший з цих об'єктів, тому що він відносно великий. Тобто це великий готель в центрі міста, який коштує багато. Фактично це велика приватизація, ну, за обсягами. Інші підприємства менші. Чому з готелем дійсно треба щось робити? Бо, скажімо, за 2018-й прибутку від нього було якихось 132 тисячі гривень. Серйозно? 11 тисяч гривень на місяць? Це ж готель у центрі Києва. 186 номерів. Від 1150 гривень до 2900 гривень за ніч. 2 ресторани, 2 бари і 4 банкетні зали. Може, прибуток ішов не в бюджет? Тепер вирішили, що стартова ціна Дніпра буде 10 мільйонів доларів. В середині цього місяця ми плануємо випустити оголошення про приватизацію і вже в середині липня провести аукціон. А от у чиї ворота зіграється приватизація і чи виграє з того держава, будемо дивитися. Подивіться на нас. Усе можливо.